На Миколаївщині ще двоє людей померли від наслідків коронавірусу. Правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив про замінування потяга. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 10.00 26 серпня у Миколаївській області виявлено 17 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1040 хворих, з них 113 – медпрацівники. За добу зареєстровано 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За останню добу в Миколаївській області захворіло 17 осіб. З них у місті Миколаєві 11, у Вознесенському районі 6. Померло 2 мешканця міста Миколаєва. Це чоловіків, один у віці 44 роки, один у віці 70 років. Госпіталізовані вони були до міської лікарні номер 1. Одужало 12 осіб. З них 10 у місті Миколаєві, одна особа в місті Южноукраїнську і одна особа у Очаківському районі. Це мешканець міста Києва, тимчасово знаходився в Очаковському районі у родичі. Оперативники Інгульського відділу поліції розшукали чоловіка, який повідомив про замінування потяга Миколаїв-Київ. Йому загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Анонімне повідомлення про загрозу вибуху правоохоронцям надійшло в ніч на 26 серпня, близько 22-ї. З потягу евакуювали близько 700 пасажирів. За словами затриманого, повідомив про замінування через те, що спізнився на потяг. Та, блін, видумав історію не дуже правдиву. Хотів таким способом остановити поїзд. Придумав з телевізора названня там «Якудзе банду», сказавши. Глава Якудзе замінували поїзд, щоб поїзд не відправлявся. Ну, вже це після того, як сказав, вже почав розуміти, що це, так сказати, наламав дров. Так не думав, що так все буде дійсно серйозно, може розкрутитися, що це за собою може повлікти так сильно багато всього. А потім подальше ми затримали співробітники карного розшуку міста Миколаїв. Зупинився потяг на залізничній станції неподалік села Явкине Баштанського району Миколаївської області. На місці працювали слідчо-оперативні групи Баштанського та Інгульського відділів поліції, вибухотехніки, кінологи, швидка та рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На теперішній час він затриманий в порядку 208 КПК України та за погодженням з прокуратурою номер 2 міста Миколаєва йому буде оголошено про підозру скоєні злочини, передбаченої статтею 259 Кримінального кодексу України. Після затримання в ході особистого обшуку в громадянина вилучений засіб зв'язку, з якого було здійснено телефонний дзвінок на спецлінію 102, а також квиток, який він повернув до каси після того, як поїзд відправився вже без нього. Слідство триває. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаївщина. Миколаївоблтеплоенерго за графіком готується до нового опалювального сезону. Зараз проблема в арешті рахунків підприємства. Про це під час засідання виконкому сказав перший заступник обласного комунального підприємства Миколаївоблтеплоенерго Володимир Удод. Якщо порівнювати період аналогічний прошлого року, то ми не наростили, а навпаки зменшили заборгованість перед НАК «Нафтогазом» більше, ніж на 60 мільйонів. Але, незважаючи на це, «Нафтогаз» заарештував нам рахунки. Ми зараз проводимо роботу з міністерствами, щоб хоча б спробувати зняти арешт. Хоча ми розуміємо, що це мало ймовірно. З того позову, через який нам заарештували рахунки, там 40 мільйонів основний борг, залишок 2 мільйони, тобто ми погасимо його до 15 вересня. Це ми гасимо за опалювальний сезон 2016-2017 років. Після цього почнемо погашати сезон 17-18 року. «Нафтогаз» – це така структура, яка не підвладна нічиїм рішенням. Також виконком міськради погодив інвестпрограму «Миколаївоблтеплоенерго» на 17,2 мільйони гривень. У неї входить ремонт тепломереж, заміна котлів, технічне переоснащення мережевого і підживлюваного насосного обладнання котелень, закупівля техніки тощо.
Нагадаємо, 29 липня «Нафтогаз» арештував рахунки «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу – понад 71,7 мільйони гривень. З них основна сума боргу – 41,4 мільйона гривень. 30 мільйонів – пеня, річні відсотки, інфляційні втрати та судовий збір. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» обстежують технічні поверхи багатоквартирних будинків щодо відключення послуг абонентам, які мають заборгованість. Боржникам, які зняли блокування водовідведення самовільно, встановлюють нові блокуючі заслонки. Бідні люди є, які платять, а ті, які в стані, вони не платять. Ми з вами повністю згодні. Тому боржників ми там панируємо. Правильно робите? Лазурна 6Б. В цьому будинку загальна заборгованість абонентів перед водоканалом становить понад 65 тисяч гривень. Є квартира, в якій каналізація вже була заблокована, але боржник її розблокував. Тобто зняв заслонку, яка унеможливлює злив води до загального стояку. Це визначили обстеженням, спеціальним обладнанням. От ми з допомогою камери виявляємо, де вихід каналізації з квартири знаходиться. Выход. Нашли, определили, замерили расстояние. Ну, сейчас будем тампонировать. И сейчас чіпляємо таку от заглушку. Зараз чіпляємо ось таку заглушку, котра розходиться при відкритті по діаметру труби. Тобто інші поверхи та абоненти не страждають. Заглушка перекриває тільки вихід з каналізації, яка нам потрібна. Зараз я її заряджаю, ну, в даний момент там вона розкриється. Розкривається заглушка ось так. Користування водовідведенням в квартирі стає неможливим. Боржникам телефонують, надсилають повідомлення, листи приходять поспілкуватись особисто. Квартира має заборгованість 19 472 гривні за водопостачання. Не відкрили. Відключати від водопостачання або блокувати каналізацію боржникам зараз підприємство не має права. Карантин. Зараз затампоновано вже біля 400 абонентів. Періодично наші співробітники перевіряють такі тампонування каналізації, тому що ми неодноразово стикаємося з тим фактом, що люди самовільно вибивають такі заглушки і їх встановлюють повторно для того, щоб змусити абонента все-таки з'явитися до підприємства, для того, щоб сплатити борги, укласти договір реструктуризації. Але, на жаль, такі випадки не поодинокі. Загалом абоненти заборгували підприємству більше 113 мільйонів гривень, говорить Ірина Крісанова. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Наш наступний прямий ефір о 19:00. До зустрічі.